За останні три роки в 19 разів зросла кількість звернень мешканців району щодо призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Про це розповіла начальник відділу прийняття рішень управління соцзахисту Мелітопольської райдержадміністрації Інна Морозовська. На сьогоднішній день мы получили 12 441 заявление на расчет субсидии. Это в 19 раз больше, чем до начала реформы, чем было в 2014 году, когда количество получателей субсидии составляло всего лишь 650 семей. Близько 1500 сімей району для обігріву домівок використовують тверде паливо, а для приготування їжі – скраплений газ. Більшість з них вже подали заяви на субсидії. Інна Морозовська повідомила, на які суми грошової компенсації можуть розраховувати ці категорії громадян. Уже в марті місяці були прийняті нові ціни на уголь і на скраплений газ. Сжиженный газ, цена одной тонны угля составляет 2162 гривны, то есть при этой цене в расчет субсидии будет браться стоимость двух тонн в размере 4324 гривны. И при цене, новой утвержденной цене на сжиженный газ 216 гривен 20 копеек за один баллон газа, будет браться стоимость двух баллонов в размере 432 гривен 40 копеек. Спеціалісти соцзахисту звертаються до громадян, які у платіжних повідомленнях з початку року не побачили нарахування субсидій, бо цей процес у 2017 році ще триває. Скоро ми вже почнемо назначать субсидии буквально с 1 апреля, когда получим всю необходимую для назначения информацию от Фискальной службы Украины. Это информация про доходы населения за 2016 год. И начнем интенсивно назначать этот вид субсидии, то есть на пользование твердым топливом, сжиженным газом и жилищно-коммунальные услуги. Значит, за коммунальные услуги. Всім, хто отримуватиме субсидії цього року, їх компенсуватимуть з тієї дати, коли була подана заява. Інна Морозовська також нагадала, що громадяни, які мають право на пільги, самі повинні вирішувати, що для них вигідніше – продовжувати користуватися пільгами чи отримувати субсидію. Каждая семья должна сама выбрать, каким видом адресной помощи ей пользоваться. То ли это будет субсидия, то ли льгота. Есть такие у нас семьи, которые раньше пользовались льготой, потом обратились за субсидией, и после назначения их не устроила сумма, назначенная субсидия. И они пришли, написали заявление на отказ. Значит, заявитель субсидии должен прийти и написать такое заявление, что в связи с тем, что буду пользоваться льготой, прошу субсидию остановить. В этом случае мы останавливаем. Минулого року траплялися випадки, коли громадяни при отриманні субсидії вказували недостовірні дані. Наслідок цього їм доводилося повертати суми переплат. В цьому випадку ми робимо додаткові запроси, отримуємо інформацію, робимо перерахунки. І або чоловік сам відміщає гроші, або ми утримуємо з комунальних підприємств, куди були перечислені, излишні перечислені гроші, повертаються таким путем. Що ж до індивідуальних ситуацій, коли питання надання субсидій вирішувала спеціальна комісія, то в переважних випадках громадяни все ж отримували допомогу. Ні одне заявлення не пройшло мимо нашого уваги. Вот, и количество отказов, ну, мизерное. Я даже думаю, что это даже меньше 1% из общего количества обратившихся. В основном комиссия идет на уступки, входит в положение семьи, и эти заявления удовлетворены. Больше, чем 99%.
Зважаючи на ріст цін на комунальні послуги, спеціалісти прогнозують, що кількість сімей, які потребуватимуть субсидій, не зменшиться. Ми наблюдаємо зараз тенденцію такою, що ціни ростуть. От, і ростуть ціни на всі услуги. А при рості цін на комунальні услуги, звісно, кількість отримувачів у нас не падає. От. А розмір залежить, да, від доходів при підвищенні мінімальної заробітної плати, сума субсидій може значительно зменшитися. Щодо консультацій про призначення субсидій, то мешканці району можуть звертатися за гарячою телефонною лінією за номером телефону 42 65 61.